Завжди там трьома фразами. Ні, ви? От, власне, в чому, за що він отримує гроші, в принципі, Шустер? Він доказав це на прес-конференції. Або Наташа Влащенка, яка там... Вони не спроможні дискутувати, вони не вміють вести дискусію, ці люди. Вони не вміють опанувати, вони не вміють оперативно мислити. А Зеленський, він дуже швидко думає. І він їх в цьому плані випереджає. От. Тому журналістам не варто ображатися. Якщо ви приходите в ментальних, вибачте, презервативах, якщо ви вважаєте, що вас за це ніхто не відмодохає, от я, зокрема, на прикладі там Шустера і Влащенка, лише тому, що ви, ну, нібито журналісти, хоча ми з вами розуміємо, да, зараз, що говорити про Шустера і Влащенка журналісти, ну, це, м'яко кажучи, перебільшення. От. Тобто ви берете прапор Червоного Хреста і при цьому озброєні приходите, типу, на перемовини. Ну, так же не буває. Якщо ви так поводитесь, а контекст, він же складається не тільки з того светра шкіряної куртки, в яких ви прийшли, і вашого питання конкретно. Контекст складається з вашої діяльності впродовж тижні. Ви розумієте, про що я кажу?